Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Я чищу кабачки, зараз будемо жарити, у нас кажуть пампушки, або як їх, блінчики, оладки, хто як там, хто як хоче, той так каже, у нас кажуть пампушки. Зараз ми почистимо. Натрем, мабуть, мені тих два хватить. Вони мають трошки зійти юшка, зараз ми їх трошки присолимо. І тоді я покажу, що я далі роблю з ними. Зараз нажаримо. Сметана є. І буде смакота. Так. Камися, думаю, мені дві хватить. Подивимося в труб, скільки буде. Я буду терти зразу на друшляк. От. На грубу тертку таку. Ну, натру, тоді включу, покажу. Так, кабачки я потерла солю. Ну, десь так з пів столової ложки. А може трошки й менше. І зараз, як вони постоять, кабачки пустять лишню юшку. Вона стече на друшляк. Тоді я покажу, що далі роблю. То в мене сироватка тепла, що ми взяла. Кидаємо пів чайної ложечки соди. Сода гаситься в сироватці. Який шум. Тепер віддушую кабачки. Іван, принеси мені дві яйці. Чи два яйця. Пленкою на столі там стоїть. Положи, тільки щоб не покотилися. Зараз я дам миску сполощиш. Так віддушили. Ось тільки сироватки. І стекло. Не сироватки, а та ідюшки. Будь здоров! Змішали. Можна без сира. Це я сир натерла. Домашній, твердий, козячий. Ну, я додам трошки сиру. Ще трошки оставлю на салат зараз.
Додаю муку. Чихаєш. Так, ну а це продовження слідує. Тут в мене часнику, три великих зубці, ото подушили. І сир той, що залишився. Сюди я зараз додам сметани. А хто хоче, може майонез додавати, ну, я додам сметану. Сметаною ті пампушки їсти. Ну, так як в мене є сир, от, то я взяла зі сиром. Сир, часник, якщо хочете просто часник зі сметаною, ну, то додайте трошки солі. От, часник солею перетріть. Ну, так як в мене сир солонуватий, бо ж солився, то я солі не додаю. От. Ну, так можна і канапки помастити, зробити. От, хто як хоче. От. Ну, а це в мене вийшли такі пампушечки. Зараз я розлуплю одну, покажу, які вони вийшли всередині. Отакі. Бачите, пухкусінькі, файнюсінькі. А смачнюсінькі, повірте, я вже знаю, що вони смачні. Вони вже трохи з'їли. Ну, а це отак. І до кави чи до чаю, хто з чим любить, виходить смачно. Зараз я підніму телефона вище. Така смакота виходить. Ну так нічого. Взяла мені ще й сер з'їла. Нічого, ми доложимо, щоб було більше. Смакота. Смакувати. Дякую. Кому мій рецепт сподобався? Ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всі вам з радістю відповім. Ну, а кому не сподобався, ставте дизлайк. І всім до зустрічі. Не забуваємо сьогодні Олі Чумаченко стрім, 7 годин. Заходьте, підтримуйте її. А вам всім до зустрічі. Па-па-па-па.